100% протоколів оброблено. Різні політичні сили Нікополя про вибори та їх результати. Протистояння фермера та селян у селищі Менжинське – війна за паї. У 12-й школі на Лапінці відмовилися від опалення вугілля, там відкрили власну котельню. Готуйте документи, із спекуляціями на залізничній дорозі будуть боротися іменними квитками. 75 років виконалося Нікопольському будинку дитячої творчості. Про це та багато іншого у підсумковому випуску новин Нікопольського медіа-центру. Студія Анна Мозоленко. Вітаю вас. ЦВК нарешті обробила 100% протоколів волевиявлення від 28 жовтня. Свої підсумки цього тижня підбили і у Нікополі. Опозиційні сили, які разом набрали більшість, не скривають своїх радощів і вже будують грандіозні плани на майбутнє. Керівник Нікопольського виборчого штабу об'єднаної опозиції Дмитро Бичков розпочав прес-конференцію з того, що заявив про перемогу об'єднаної опозиції на 35-му виборчому окрузі. Опозиційні сили в місті отримали 50% підтримки. Кожен друга людина в місті проголосувала за батьківщину, свободу або за удар. Це означає, що партія влади в місті отримала нищівну поразку. Так, в Нікополі районі та Орджонікідзе партія регіонів набрала 26,8%, батьківщина – 24,5%, удар – 18,5%, КПУ – 16,7%, свобода – 6,35% голосів виборців. Дмитро Бичков зазначив, що такі результати дозволять опозиційним силам перемогти на наступних виборах місцевих органів влади. Ми можемо на наступній місцевій виборчій кампанії, консолідувавши, об'єднавши, подолавши певні недоліки, отримати більшість та підтримку на виборах міського голови і на виборах міської влади. Представники опозиції говорили не лише про свої перемоги, але й зазначили недопрацювання. В Нікополі, як і ще в 20 округах, не вдалося домовитись по єдиному кандидату-мажоритарнику. Проте вони висловили впевненість, що на наступних виборах до місцевих органів влади цю проблему буде усунено. До того, що опозиційні сили набрали свої відсотки при голосуванні, представники нікопольської опозиції не мають жодного відношення, впевнений міський голова, він же керівник міської організації партії регіонів Руслан Токар. Мер подякував всім нікопольцям за те, що зробили волевиявлення та проаналізував ситуацію, що склалася. Міський голова задоволений явкою, що була на цих виборах, адже вона на 14% вища, ніж на минулих. Руслан Токар сам особисто звертався до мешканців, аби ті прийшли та проголосували. Засмутило міського голову те, що дехто проголосував емоціями, під впливом якихось миттєвих факторів. У приклад, Руслан Токар навів те, що деякі промислові підприємства повідомили робітникам про скорочення заробітного фонду якраз напередодні виборів. Щодо заяв нікопольської опозиції про перемогу, Руслан Токар зазначив, що перемогла все одно партія регіонів, адже набрала найбільше відсотків. Та й кандидат-мажоритарник переміг із великим відривом. Я благодарен людям безконечно, що вони прийшли. Дуже багато людей підтримало те, що ми робимо. Я вам ще раз готов повторити. І басейни, і льодові катки, і арени, і реконструкція парків, скверів, набережної, ремонти дорог, які ви бачите. Ми цілими вулицями закриваємо, такого не було ніколи. Ремонтуємо садики, встановлюємо. Все це буде продовжуватися. І ціла програма буде, і у нас ми її презентуємо в кінці року, програму, як за 4 роки перекрити всі крыши, сделать все выпуска и вопрос забыть о ситуации с катастрофой в жилом секторе, в наших домах высотных. Это мы будем делать, я вам говорю, что это получится. А наши вот эти великие политики оппозиционные в Никополе, вы знаете, вот вопрос, если бы от них хотя бы что-то зависело, я думаю, бы местная вот эта ячейка не набрала бы и 1,01%, потому что все, что происходит, это протестное волеизъявление, это было определенное выражение эмоций по отношению каким-то действиям власти, непопулярным, потому что реформы, которые должны проходить, они должны проходить, и скорая помощь, и медицина, да, она не пользуется сегодня, может быть, какой-то поддержкой, потому что для этого нужен год-два, когда все отстроится и все будет выполнено. Сьогодні в Нікополі дуже багато позитивних змін, багато проєктів, з яких приклад беруть інші міста країни. Досягти цього вдалося, на думку міського голови, плідною, кропіткою роботою для людей, а не піар-акціями, які так люблять представники місцевих опозиційних сил. Щодо їх перспектив та об'єднання, у мера є сумніви. Хто з ким, ще побачимо, що з цього союзу вийде, тому що, ви розумієте, звичайно у нас тут, в Нікопольському міському совєті, всі ці люди. Я даже не хочу их называть оппозиционными, они просто занимаются вопросом, кому ближе к солнцу, да, вот где бы место потеплее найти, понимаете, склоки друг с другом, поэтому здесь один вопрос. А мы молча,
Сидим, работаем, делаем, и мы конкретно результаты показываем. Их можно пересчитать. Яким чином вплине обрання нового парламенту на стан економіки в Україні? Що буде з доларом? Та чи слід очікувати нової хвилі зростання цін? Такі актуальні теми обговорювали експерти. Вони ж спробували зробити економічні прогнози на найближче майбутнє. Їхні висновки заспокійливі. Ситуація має залишатись керованою. Подробиці дивіться далі. Спекуляції навколо теми, чи є життя після виборів, самі по собі завдають суттєвої шкоди економіці, вважають експерти. Економічний вектор, прийнятий урядом, залишатиметься незмінним, бо вже зараз ясно, що партія влади матиме в парламенті принаймні просту більшість, певні експерти. Щодо подорожчання долара, то ця ситуація повинна вирівнятися, коли країна оговтається від виборів, десь до нового року. Але і зараз її не вважають критичною. Ничего сверхъестественного не происходит. Да, там. То есть революционная ситуация 2004 года не повторилась, соответственно, там двукратного скачка курса мы не увидим. Напряженность будет, но опять же мы смотрим на сегодня курс стагнирующий, и там кто не может купить доллар по 8.18, тот может купить по 8.25, как бы поэтому. Можливий вихід з економічної кризи фахівці пов'язують з дотриманням урядом напрямку на зменшення податкового тягаря для малого та середнього бізнесу. Роль, яку вони відвели опозиції, – контроль за взятими владою зобов'язаннями. Предположение, что у нас с одной стороны все и в дальнейшем будет управляемо, с другой стороны, по мановению волшебной палочки, мы не превратимся там в Швейцарию или в Австрию с их экономическим ростом, и нам придется как-то и в дальнейшем закатывать рукава и затягивать пояса. На залізничну дорогу повертаються іменні квитки. Із 1 січня 2013 року їх можна буде купити або через інтернет, вказавши прізвище майбутнього пасажиру, або в касі за документом, який підтверджує особу. Головна причина, за словами міністра інфраструктури Бориса Колесникова, боротьба зі спекуляцією, яка після введення покупки через інтернет проквітала. Також на «Укрзалізниці» розкрили схему зговору між провідниками та касирами. За словами міністра, спекулянтами незадоволені і самі пасажири. Міністерство завалено скаргами на відсутність квитків у касах та проханнями повернути іменні проїзні документи. Зміни чекають і систему продажу квитків через інтернет. Їх можна буде роздруковувати прямо вдома і, приїхавши на вокзал, не йти в касу, а відправлятися одразу до вагону. Цього тижня у 12-й середній школі, що на Лапінці, відкрили власну котельню. 49 років приміщення обігрівалося вугіллям, що було неефективно, недешево та небезпечно. Відтепер у школі потеплішає і, сподівається, дирекція побільшає учнів, адже раніше батьки неохоче віддавали сюди дітей. У це важко повірити, але до сьогодні у 12-й школі працювали 4 кочегари, які вручну вугіллям опалювали навчальний заклад, так як і 49 років тому. В зв'язку з цим треба було приобретати постійно до 80 тонн вугілля, далі дуже трудоємкий процес загрузки вугілля, вигрузки. Определена технологія говорить про те, що прогорає вугіль, необхідно, в общем-то, приостанавливать процес отопления на какие-то 3-4 часа, удалять оттуда содержимое и делать повторный распал котлов. Котлы практически тоже старые, поэтому очень большая заслуга, я считаю, партии регионов, городского головы Руслана Ивановича Токаря. Я ему благодарен именно в том, что он помог. Контролював лично вопрос постройки газової котельної в школі номер 12. Міський голова Руслан Токар разом із директором школи перерізав стрічки на новій сучасній котельні. Мер зазначив, що відкриття об'єкту – це не свято. Прикре непорозуміння те, що котельню не відкрили набагато раніше. Ця котельня совершенно нова, вона дасть скільки тепла, стільки буде необхідно. І це прекрасне мероприятие. Ми сьогодні називаємо це все праздником, але, к сожалению, це наша робота, яку ми до сьогоднішнього дня не доділи. А з цього потрібно було починати. З теплих туалетів для школ, для садиків, котельної для дітей. Міський голова зазначив, що у Нікополі ще залишилася одна школа та один дитячий садочок на опаленні вугіллям. Проте наступного року ця проблема обов'язково буде вирішена. Депутат міської ради Олексій Алюшин закінчував 12-ту школу і колись сам особисто кидав вугілля у топку. Наразі не скриває радощів із приводу відкриття сучасної котельні. Сьогодні діти не приймають в цьому участь, а я, коли вчився, я лично ще пам'ятаю, коли ми з друзями, з ребятами нас знімали іноді з уроків навіть, і ми от по колено в углі, ми бросали, загружали цей вугіль в топочну, і це неправильно, в общем-то. Сьогодні ситуація змінилась кардинально, сьогодні, наконец-то, ми не тільки формально в 21 веке живемо, але ми перейшли на отоплення вже нормальне,
сучасна, економічна. Олексій Ілюшин каже, останнім часом просліджується гарна тенденція. Влада повернулася обличчям до окраїн міста. Радіє і директор школи, адже каже, відтепер привабливість школи зросте, і батьки не будуть сумніватися, чи віддавати дітей до 12-ї школи. Бо наразі тут навчається 200 дітей, тоді як могли б 500. Договір або життя. В Нікопольському районі у селищі Менжинське фермер шантажує селян, які не хочуть здавати йому землю в оренду. Люди нарікають, підприємець недобросовісно виконує свої обов'язки, тож хочуть здати паї іншому підприємцю. Фермер же погрожує не виплатити борги минулих років. На нього не діють ані вмовляння, ані сльози селян. Майже кріпаки. У селищі Менжинське люди не можуть піти від фермера, бо той погрожує їм не виплатити борги. Люди склали з приватним підприємством «Пектораль» договори про оренду земель 5 років тому. Згідно з документом, підприємець мав віддавати їм щороку 1400 кілограмів зерна або платити гроші, що відповідають ринковій ціні цього зерна. 1400, а дають 1200. Це раз. І то дає все мокре. Мокре вони не годні. Всіх курей, 35 штук у мене подохлі кури, тому що воно пріле було. Я давав зерно це. Також підприємець Олег Севідов мав виплачувати людям гроші за майновий пай. У кожного селянина ця сума різна в залежності від стажу роботи у ще колишньому колгоспі імені Карла Маркса. Та й ці гроші людям доводиться добуватись через суди, тож оскільки строк договору про оренду добіг кінця, вони вирішили скласти угоди із іншим фермером. Та наштовхнулись на супротив. Тепер підприємство «Пектораль» відмовляється виплатити людям борги – і грошові, і зернові. Він сказав, що рибка я ваша золота, як схочу, так з вами і поступлю, як золота рибка. Жалійтеся на мене, навіть його туди, на небо. Хто пішов до другого орендатора – закрито все, і відомості, і все закрито. Нас навіть в контору не допускають, а як попадеш туди в контору, то гонять, як отих собак. Та врешті-решт, аби утримати людей, фермер вдався до шантажу. Так Віра Скринник просила про виплату 4000 гривень, які їй заборгував підприємець за 2011 та 2012 роки. Жінці гроші чи зерно, яке можна перепродати, необхідні просто зараз на операцію для її чоловіка. У нього ускладнення цукрового діабету, гангрена лівої ноги. Що, як мені сказала Севідова, у нього кожен день і неділя на щиту, їй сіять треба. А я їй сказала, а у мене кожна минута на щиту, у мене чоловік пропадає. Ну і все, він мені сказав, ти подумай, якщо согласишся заключити договір, значить отримаєш гроші, а не согласишся. Свободно. На камеру фермер запевняє, у нього немає зараз ані зерна, ані грошей для виплат людям, бо цього року був не врожай. У 2012 році сложились природно-кліматичні умови такі, що кваліфікуються в даному випадку торгово-промислова палата як форс-мажорні обставини. Розчитаємося на наступний рік. Наразі Віра Скринник роздумує над взяттям кредиту на операцію під заставу землі, а інші селяни, що ще не підписали угоди про оренду, готуються до судів. До речі, у фермера Олега Севідова вже є проблеми з законом. Місяць тому його просто з офісу забрали бійці Чернівецької податкової міліції. У тому регіоні у підприємця також є сільськогосподарський бізнес. Випущений під заставу фермер зараз знаходиться під слідством за звинуваченням у несплаті податків майже на 4 мільйони гривень. Нікополь є одним з найзеленіших міст області, але за останній час нових дерев практично не висаджували. Аби дещо виправити ситуацію, компанія «Центравіс» провела благодійну акцію з озеленення. Останні осінні теплі дні якнайкраще підходять для того, аби висадити нові дерева та добре провести час. Тому компанія «Центравіс» влаштувала благодійну акцію по озелененню деяких з своїх підшефних установ. Зокрема, співробітники керівництва разом з радою молоді компанії організували суботник та привезли в інтернат «Гармонія» молоді дерева. Вихованці закладу з радістю зустріли гостей та разом з ними висадили нові рослини на території інтернату. Нам таку приємну акцію сьогодні зробили наші шефи, з которыми связывает нас давняя дружба «Центравіс». Вот они решили в этот солнечный день, осенний, красивый такой, сделать такую очень приятную миссию, украсить территорию нашего двора, нашего здания деревьями. Діти разом з гостями із «Центравісу» висадили 40 дерев. Двір інтернату прикрасили молоді берези, липи, клен, в'яз плакучий, шовковиці та калини. Осінню, мабуть, найбільш приємна робота – це щось створювати. Відповідно, посадка нових деревів, створення чогось нового, живого. Тому настроєння, я думаю, що у всіх учасників дуже хороше.
Вот. Ну, а главная цель этого мероприятия не просто там посадить деревья, но и поднять друг другу настроение, пообщаться, создать такой благоприятный микроклимат. В цей день дерева висаджували й в 14-й школі, якій компанія «Сентравіс» подарувала 20 лип, які були посаджені учнями на території навчального закладу. Липовий гай вже навесні радуватиме школярів та викладачів зеленню листя та приємним ароматом квітів. Податківці привітали своїх пенсіонерів та ветеранів. В Палаці урочистих подій об'єднана Нікопольська податкова адміністрація вшанувала своїх колишніх працівників теплими словами, подяками та солодощами. Нікопольська об'єднана податкова адміністрація наразі одна з найчисельніших у Дніпропетровській області, адже обслуговує мешканців Нікополя, Марганці, Орджонікідзе, Томаківського та Нікопольського районів. Склад адміністрації молодше. За останній час, за словами начальника ОДПІ, на роботу прийняли близько 50 молодих працівників, яким, звісно, просто необхідні поради більш досвідчених. Останніх у податковій не забувають, вшанували подяками та святковим столом. Начальник ОДПІ Геннадій Коваленко, привітавши всіх пенсіонерів служби, у загальних рисах охарактеризував ситуацію сьогоднішню. Каже, працювати, звісно, є над чим, проте можуть і похизуватися добрими результатами. Ми десь за 9 місяців порядка на 150% виконуємо налог на прибиль, 120% ми выполняем налог на добавленную стоимость, это я имею в виду в сравнении с аналогичным периодом прошлого года. С учетом того, что крупные плательщики, вы знаете, с Никополя, Никопольского района, ну и с наших обслуживаемых других территорий, уходили в офисы крупных плательщиков, естественно, это сделать сейчас немножко сложнее. Но я вам хочу сказать, что мы стараемся в период реорганизации пополниться молодыми людьми, которые желают, хотят, ну, наверное, уже где-то кто-то и умеет работать. Сьогодні, за словами начальника ОДПІ, змінюється взагалі сама культура спілкування. Податкова від якогось караючого органу видозмінюється у ввічливий сервіс. До платників почали відноситися дбайливо, і це дає результати. У Нікопольській ОДПІ зареєструвалося практично на 1000 суб'єктів господарювання більше. Продовження теми. Державна податкова служба пропонує платникам податків залишати свої пропозиції щодо удосконалення податкової системи у найближчому органі ДПС або надсилати на електронну пошту за адресою, яку бачите на екрані. Нещодавно в Україні відзначили День соціального працівника. Напередодні в Нікополі міська влада із професійним святом привітала людей, які щодня забезпечують реалізацію державної політики з питань соціального захисту, зайнятості, організації оплати і безпеки праці. В нашому місті в цій сфері задіяні більше 300 людей, які допомагають соціально незахищеним верствам населення. Їм щодня доводиться стикатися з різними аспектами життя людини і суспільства, та доволі часто не з найприємнішими з них. Фізичним і психічним здоров'ям, з проблемами працевлаштування, професійної і соціальної адаптації різних категорій населення, профілактикою асоціальної поведінки і багатьма іншими. Високо оцінив роботу працівників соціальної сфери міський голова Руслан Токар та привітав їх із професійним святом. Любое самоуправление, любой орган власти говорит о социальных программах, да? И вопрос, все это делаете вы. Очень важные моменты, которые вы должны делать и которые вы проводите. Пенсионеры, дети, малозащищенные, да, вот вопросы, люди, которые оказались в критической ситуации, вы с ними общаетесь, вы вселяете в них уверенность, надежду, вы помогаете им финансово. Мы рассчитываем на вас. Вас с праздником. Искренне поздравляю. Желаю самое главное крепкого здоровья, семейного благополучия и удачи. Пусть всегда, во всем, везде, пусть вы будете счастливы. Руслан Іванович також відзначив подяками кращих працівників соціальної сфери міста, які своєю роботою роблять життя інших людей кращим. Міський будинок дитячої творчості відзначив 75 років із дня заснування. З цієї нагоди на урочисту лінійку зібралися всі його сьогоднішні вихованці і навіть колишні. Побувала там і наша знімальна група. Саме у далекому 1937 році від тільки-но відкритого будинку піонерів його вихованці пройшлися до площі. Весело, гамірно, під дріб барабанів. Всі ради піонерів тих отрядів 50-х-90-х років к участию торжественной линейки, посвященной 75-летию Дома пионеров и Дома творчества, детского творчества, готов.
Так само, як і почесні гості лінійки, вихованці будинку піонерів 50-х років по черзі звітували усі загони. Сьогодні у будинку піонерів займається 500 дітей у різноманітних гуртках. Це і хореографічні ансамблі «Фантазія», «Оріон», «Валерія», вокальна студія «Рінсен», театральний дебют «Велика перерва», гурток юних краєзнавців та інспекторів дорожнього руху, студія естрадного танцю «Екшн», театр мод «Твій стиль» та інші. Привітав всіх вихованців та педагогів будинку дитячої творчості міський голова Руслан Токар. Він зазначив, що по-доброму заздрить дітям, в яких таке цікаве та насичене життя, і пообіцяв всіляку підтримку від міської влади. Начальник відділу освіти Василь Камбур зазначив, що Нікополь по праву гордиться дитячим будинком творчості. Коли сьогодні ми говоримо про будинок дитячої творчості, то ми незмінно згадуємо прекрасні міські свята, які проходять в нашому місті. Ми згадуємо про зразкові творчі колективи дітей, які прославляють наше місто не тільки в нашій області, державі, але далеко за її рубежом. Коли ми говоримо про будинок дитячої творчості, то ми згадуємо лауреатів фестивалів дитячої творчості в Болгарії, у Польщі. Ми згадуємо про прекрасний хореографічний фестиваль «Арабеський», який проводиться вже другий десяток років на території нашого міста. Присутні поклали квіти до пам'ятнику Богдана Хмельницького та відпустили у повітря кульки. Пізніше в міському палаці культури відбувся великий концерт, на якому юні артисти продемонстрували всі свої вміння та здібності, порадувавши всіх присутніх. У листопаді синоптики прогнозують погоду не дуже холодну у порівнянні з попередніми роками, але кажуть, що часто дощитиме. Жовтень 2012-го став найтеплішим на Дніпропетровщині за останні 20 років. Літня погода стояла майже до середини місяця. Синоптики підрахували, в області цього року температурне літо тривало 178 днів. І це рекорд за останні 100 років. Листопад, за прогнозами метеорологів, також холодним не буде. Температура триматиметься у кліматичних рамках. Очікується середньомісячна температура 5 плюс 5 градусів при нормі 2,7, тобто десь на 2-2,5 градуси вище норми. І опади також очікуються вище норми – 60 мм при нормі 40 мм. Тобто от листопад повинен бути у нас теплий і дощовий. Зима ж, за попередніми оцінками Українського гідрометцентру, очікується помітно холодніше порівняно з тими, що були в останні 20 років. Причому нижче норми температура опуститься саме в січні-лютому. Скажімо так, повертаємося до кліматичної норми. Просто ми дійсно за ці 15-20 років, ми наскільки звикли до теплих зим, коли у нас плюсові аномалії складали нерідко від 2 до 8 градусів, то оці наші, те, що ми повертаємося до норми і в лютому навіть нижчі норми, дійсно це по відчуттям буде нам здаватися, що ця зима, мабуть, буде дуже холодною. Погоду на найближчі дні дізнаєтесь за декілька секунд. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Вдалих вам вихідних і нехай ваші оселі завжди панують лише хороші новини.